Не вовремя ви приїхали. Чого? А щось гепають. Ну дивіться, що робили. Ну дерева я само собою, я самі попадав. Що сьогодні луплять більше, ніж зазвичай? Та ні, бо завчора було дебело. Сьогодні нормально. Ну, так ви кажете, що нормально ну, приїхав. Та все одно, дурний снаряд може прилетіти. Погоди, тут вообще пісня. Серега! Скільки ракет випустив? Дві! Я вторую ракету со сльозами на глазах пускав. Та її так в'їбало, що там можна трьох бурятів одного докупи скласти. Ну, кстати, Серега, ти каратель. Заперла быстро, капець, я думав, не доганю. Догнав. Це ви особисто збили? А чим ви збили? Втором. Втором? Отримаєте нагороди. Ну, да. А чого ви смієтеся? Щас, зараз этим нікого не удивиш. Не боїте, що зараз ответка буде летіти за те, щоб їм підбили? Ну так, хай летить, ну що зробиш? Ну їх треба бити, в будь-якому випадку. Ви казали, як ми прийшли сюди, що це краща робота в світі. Краща робота в світі, а чого? А ну як чого? Ми ж захищаємо свою землю в першу чергу. Що може бути зараз краще? Ви тут старший? Ну так. Да. Ну, це мій ВОП, типу. Тут я старший, так. Да. Скільки вам років? 23. По вас тут не попадають? Та попадають, ну. Попадають. Ще й добре попадають. Ярик, ти не показував? Ні. Покажеш по дорозі назад. Але без втрат, тобто? Без, так. Та попадає. Ями ховаємося. Так. Да. То й без втрат. Лопата лучше друг піхотінця. На півсекунди снаряд ми чуємо, ми вже в ямах. Так. Да. Ми обганяємо снаряд. Ми рекорди ставимо, хто швидше запригне. А от на вашу думку, яка ну, от, зараз саме найгарячіша точка? Ну, на везде гаряча, як. Ну, от. Я думаю, везде є свої проблеми. У них. Це хорошо. Ну, у нас, як би, все заряджено, все готово.